не анонсував. Але буде така тема у нас, чому величезна Росія ніяк не може перемогти у війні малесеньку ту Україну. Ми подивимось, проаналізуємо, що к чому і як ведеться. Війну розв'язали росіяни, це перше. Але армія, оцю от армію ми зараз із вами і проаналізуємо такими простими словами. От ви кажете, що у вас там якісь в Росії традиційні цінності, це наше все. І оці ж от традиційні цінності, вони розповсюджуються і на вашу ж армію. Обов'язково. Це є. І завжди, мабуть, буде. Ваша армія ще зроблена по тим же традиційним цінностям, що ще з Великої Вітчизняної війни 80 років назад. Отак військова доктрина до цього часу ще працює. Основана на зброї, людях, силі. Ви ж самі пам'ятаєте, як у 45-му році ще був кіннота була. Точно так зараз от у вас танкові оці з'єднання величезні. Зараз виходить так, що танки у нас зовсім стали неактуальні. На фронті їх використовують, в крайньому випадку, як тягачі. Велика техніка, їх ховають. Просто вона є, існує, але коли використовується, зразу спалюють. Коли ви пішли на нас у наступ, точно так же по старинки, традиційними цінностями, танкові оці з'єднання полізли, ви поїхали на них захоплювати нашу Україну. Але їх і коктейлями Молотова знищували, і всім іншим. А тепер зовсім перейшли оті маленькі дрони, які кинув бомбочку, немає танка. І оці танкові з'єднання стали вже, якби й непотрібними. Те ж саме і в інших сферах військової техніки. От артилерія. Вона, дальність тих артилерійських пострілів велика, кілометрів 40 більше. Але ще вона використовуватиме і надалі, мабуть. Але все рівно далі і далі стає все менше актуальним. Тепер люди, їх кількість, з'єднань, величина цієї армії. Як раніше було в середні віки ще. Наступає 100-тисячна армія турецького султана на монголів, у якого 50 тисяч. Уже відразу визначено, хто буде переможцем. Єдине, що монголи, може, маленькі, а турки більші, то там може бути чисельність цієї армії там різна. Тепер же воюють в основному оті от дрони. І оце тому, що російська армія використовує отакі традиційні армійські цінності, тому воно так і воюється. Нема переходу на більш новітні якісь рейки. Потрібно знаходити нову техніку. Ви знаходите. Бо не виходить воювати на отих
простих, старих, які в історії задіяні були колись, і тоді себе в той час проявили добре, на майбутнє уже не пройде. Ті ж самі літаки, вони великі. Він один і коштує набагато більше. Його раз та й збили, і вже й нема літака. Ті ж самі дрони зараз роблять ту ж саму справу, що той же літак. Єдине, що дрон без людини управляється там якось штучним інтелектом, за допомогою людини, звичайно. Але не потрібно навчання тих людей, і загине він, і всього іншого не потрібно. Оце, тому ото дідусь сидить ваш біля того і каже, що нам нарозповідали такого, що в нас там така зброя, прямо страшна, а тепер дивимось, а її чогось не проявляється вона у себе. Тому що використовується все старе, як ото кіннота Будьонного у тих військах. Оце зараз так само танкові з'єднання і всі інші. Це так я думаю. Ну, на цьому закінчимо про це танки, про літаки. Тепер ракети летять туди-сюди, підривають все, що можуть, що побачать. Ракети, вони і тим більше балістичні. Вони ж коштують дорого, їх зробити важко. Ті ж самі дрони виконають цю ж саму задачу. Єдине, що несуть вони маленький отой заряд тротилового еквіваленту, що невелику, так сказати, внесе частку пошкоджень. Але другий прилетить, третій, п'ятий, 25-й. Кількість їх, вони дешеві. І оце добре, що ви точно так, отими старинними методами почали воювати з нами. Ми ж теж могли зі своєї сторони, точно так же, як і ви, і починали у цій війні ми відбиватись простими отими коктейлями Молотова, там, якимись бронебійними зброєю і іншим. А потім не відбудовували ж Харківський тракторний завод і не робили танки, щоб танки на танки піти і Курську битву організувати. Ми такого не робили. Просили танки десь в американців, нам щось колись дали. Але тепер ті танки, виходить, не потрібні. І це ж добре, що додумались так захищатися оцими простими дронами. Неважливо, китайськими, не китайськими, всіми іншими. Але ми почали нетрадиційними цінностями захищатись, тими нетрадиційною зброєю, а почали придумувати щось нове. І зараз наші дрони вже по кількості зайняли повністю в паритеті з вашими. Навіть десь у деяких у кількостях ми вже вас переважаємо набагато. А ви починаєте збільшувати кількість ракет, якими будете точно так же обстрілювати, як ми вас дронами. Знищуємо там інфраструктуру, військові об'єкти, все інше. І ви точно так же у відповідь. Замість того, щоб шукати, винаходити якісь методи протиповітряної оборони, які будуть збивати наші дрони, становитись паритетним. У вас вся зброя протиповітряної оборони та, яка націлена на збиття великих
літаків, ракет там, хто знає яких величезних цілей. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, а то мені потрібно це. Я тут роздумую над темою простенькою такою. Те, що всім аналітикам видно. Я не хочу сказати, що ваші керівники зовсім дурнуваті, глупі і так далі. Але вони роблять не те, що потрібно для вашої ж країни. От протиповітряну оборону вони не роблять, не знаходять щось нове. А чисто хочуть заставити нас, щоб ми не били по них. Знищити всі наші ті пускові установки. Коли не можеш ти нічого винайти там новітнього і іншого, все із комплектуючих із інших країн, ото й виходить так. І не можна казати про ваших керівників, що вони глупі, але вони одні старики, якщо подивитися, реально. Тому 60, тому 70 і всі ото 60 і більше років. Як вони можуть знаходити нові концепції для війська? Та й оці ж уже війни, я так розумію, що скоро відживати будуть. Уже не будемо ми доказувати свою кращість, величіє свою. Ми не зможемо доказувати шляхом сили. Уже, отак як ото в 90-ті роки ото був рекет, ми кришували, там ходили, збирали гроші за те, що ми вас захищати будемо. Воно відійшло. Тепер домовлятись будемо юридично, документами, всім іншим. От завжди мене оці росіяни, хто дивиться, просять говорити російською. Я ж українець, звідтіля. Я не можу для вашої країни говорити російською. Якщо ви не розумієте мене, то вийде після цього через день, через два, вийде з перекладом і будете читати. Отак ми будемо. А я не можу перейти із своєї рідної мови, тим більше я бандеровець і інший, я не можу підстроюватися під вас. Як хочете дивитись, дивіться, будь ласка. Кажуть, я мучаюсь. Так, я мучаюсь на своїй рідній мові. Це виходять наслідки отої окупації отими комуністами із СССР ще. Це так виходить. Але ми зараз про армію розмовляємо, про солдатів, про зброю. Конкретно про зброю. От Росія ніби й починала так, як ото із безпілотних розвідувальних дронів там Орлан. Вони давали якийсь досвід, розвідували добре, бачили об'єкти. Але у всьому іншому у них іще з Радянського Союзу вся ця техніка, артилерія і інше. Не пішли вони новим розвитком зброї нової. Все застаріло. А ми якраз пішли. І от тому ми зараз можемо меншими силами відбиватись. А якщо б ви дивилися, отой у нас парад на 24 серпня, ото День Незалежності у нас. Ви розумієте, їдуть якісь роботи по площі нашій незалежності. На них стоїть кулемет і спробують, чи ти будеш його, цей робот, збивати, як воно таке, тележка, на якій встановлена зброя. Та ще смішне таке, що із динаміка вам кажуть, що здавайтесь роботу, підходьте до нього, піднімаючи руки.
Оце мені є найсмішнішим. А у вас керівники от проведуть вибори і будуть надалі мобілізацію проводити вам, щоб збільшити кількість війська. Правильно, якщо нападати з усіх сторін на кожному метрі по солдату, а в нас скінчаться зброя, оті от роботи із кулеметом, що знищать вас, то да. Але я розумію, що війни скоро почнуть кінчатися такі. І перейдемо, перше це до торгової війни, мабуть, будуть усі оці війни. Бо зброю розвинути от прямо зараз, неможливо. Це якщо, звичайно, щось придумати таке, щоб дрони ті вас не могли бачити. Ви якось так, солдатики, накрились якоюсь пластиною, котру не буде видно. Можливо, і таке колись буде. Тоді це, як сказати, відновитись може, що тоді солдат буде грати якусь велику роль. Але спробуйте ви винайти такий винахід знайти. А поки що торгова війна, отой же Китай бере. Та й ви, росіяни, ви ж уже в торговій війні перемогли Європу колись. Ви продавали їм газ свій. І вони купували у вас як у монополіста. Ви вже командували ними як хотіли. Піднімемо ціну, зменшимо ціну. А зараз китайці вам заполонили весь ваш автомобільний ринок своєю продукцією. Вона більш дешева і інша. Оце такі от далі будуть війни. І не можна допускати такого, щоб від одного поставщика, навіть найдешевшого, оце було. От уявіть собі, китайці надалі перестануть вам запчастини продавати. Ви купили машину, все, нема. Перестануть ті ж машини продавати. Вони поїздять, а у вас потім не буде нічого. Оце таке буде далі. А такі насильницькі війни, коли ти з автоматом приходиш і починаєш командувати, мабуть, відійдуть у минуле. Це я бачу по розвитку зброї. Дронами нападать, знищили. Потім прибігли, викрали президента, переставили владу, все інше. Що ще можна тут придумувати? От зараз ваш керівник на оту сіру зону, буферну зону, каже, ми влаштовуємо отут буферну зону. Є от у них розум, навіщо цю буферну зону він влаштовувати буде? Де ніхто не буде жити. Територія викинута, але все рівно. Дрони перелетять через ту буферну зону. Ракети перелетять через них. ПВО розвивати. Тут я бачу ще перспективу. І от я дивлюсь, як ви йдете чисто тим шляхом за нами, що створюються такі мобільні групи, які збивають ці дрони. Але їх треба ще ж навчати. Дивлюся на ваші оті групи, як вони працюють. А тут я бачив уживую в себе. І бачу, що від Збройних сил потрібна знову нова техніка. Отакі ж дрони, збивателі тих дронів і так далі. І потім стріляти ж треба не на місто, не над містом. І не з 5 сторін, що ви з кулемета смалите. І тоді кажете, упали там обломки дронів. І ще називають такі от цифри, що Україна атакувала Росію за одні сутки 1500 чи 1600 дронів, які залетіли на територію Росії.
Де ж ваше ТПВО? Де ваші оті кулемети? Чому наші дрони так легко пролітають? І от ви це називаєте оту кількість 1700 дронів. Ми збили 1500 дронів. Але ж і обломки, якщо попадають. А реально збиваємо 90% ваших шахедів ми. 90%. Все рівно 10 штук із 100 обов'язково ж прилетить. І щось впаде куди попало. Куди захоче. Точно так. А як подивитися на вашу цифру, що ви даєте 1500 збитих, то візьміть 90%. Це 150 поражень. І отож по НПЗ падають, ви кажете, обломки. Ні, то вони точно туди летять. Обломки падають десь там у місті, де ото стріляють із різних сторін. І ще ж, я розумію, чому кажуть. За кожний збитий дрон там дають якусь нагороду влада. Тому вони й кажуть, що це ми збили, а дослідити же ж не можна, чиєю кулею, з якого кулемета, чи з отої. Тому й кажуть, що збили 1, а написало 5. Оце таке, і в нас таке було. Але тепер вже доказують, відеокамеру ставимо. І всі доказують, що це ми. Тоді отримаємо премію. Так що, росіяни, у технологіях ви відстаєте, і отой дідусь правильно каже. Я, каже, не бачу, чому. Казали, що в нас найкраща зброя, прям страшна, українці всі здадуться. Але такого не виходить. Не здадуться українці, тому що ми вже переживали це 3 роки. Переживаємо ці всі відключення електроенергії, той ж самий бензиновий, кризу ту бензинову. Ми вже це переживали. А у вас конкретно. І в нас армія єдина з народом. У нас армія захищає народ. А у вас народ дивився на армію, яка воює, по телевізору. І не розумів, навіщо та війна іде, ведеться там українців. От кого не спитай, він каже, щоб знищити бандеровців на Україні, щоб вони там рускоязичне населення не притісняли. І людина не розуміє, що таке бандеровець, ніколи його не бачила, але він стверджує, що ото бандеровець, ото він притісняв нашого руського. Яким чином? Ну як можна притісняти руськомовного населення? Ну я навіть скажу йому, говори українською, бо я тебе не розумію. Навіщо це мені? Оце називається, я його притісняю. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. А тепер оце ж я про те, що армія у вас, як ото підприємство типу «Газпром» воювало, йому поставили задачу воювати, воно воює собі там десь. А народ дивиться на цю армію і не розуміє, а нащо нам ота Україна, нащо там ото гинуть мої солдатики, мій синочок пішов воювати і там загинув. Ну він пішов, бо його найняли за гроші. Він пішов заробити гроші у цю організацію, нанявся там повоювати. А ви, не розуміючи, дивитеся, що послали оту організацію «Газпром», яка називається армія російська, пішла вона воювати в Україну. Захопити тих українців і ще вам кажуть створити оту буферну зону. А нащо вона вам? От питання, навіщо вам вона, якщо ви самі своїх дітей пробуєте відправляти на той же захід, щоб подивитись,
щоб краще там пожити. Заробляєте ті долари і пробуєте їх виводити із країни. Ну так же, що от я не так тут вам кажу. Ті, хто хоче виїхати зараз із країни, вони не хочуть цієї мобілізації дурної, тому що кількістю людей, які там будуть воювати проти оцих от дронів, які будуть кидати міни, тим більше, скільки їх у нас уже. От, зрозумійте, ми їх знищимо, ну буквально. Якщо знищуємо в день, в сутки, 1400 людей, ну ви захопите ще якусь кусочок землі нашої. Що ви з нею робити будете? От реально, навіщо ви йдете воювати? Ну, захотілося там дідусям в Кремлі погратися в війнушку. Вилічує свою Росію доказати. Її не підтримують у всьому світі. І він хоче силою, страхом переломити такий стан речей. Не так башкою думати потрібно. Паритет зробити в дронах. Потім почнуть уже хоч трішки поважати. А так тягне вашу країну в прірву. І ви скоро, люди прості, оті, що пишуть зараз мені. Ти, каже, брешеш. Скільки втрачає Україна? 2 людини на день. Це так він мені пише. Реально ми втрачаємо теж багато, бо ви обстрілюєте. І дуже багато мирних людей гине. Але я от сижу, прилетить по мені ваш балістична ракета. І що мені? Обділатися отут, от, злякатись, чи що мені робити? От скажіть. Я не хочу, щоб ви знищили мене і мою країну. Я не хочу. А у вас яка мета? Знищити отого бендерівця, що тут оце мені розказує, що я не прав. І все. А займіться самі своїми дорогами. Побудувати щось потрібно. Треба чи не треба? От знищите ви всіх українців. Що ви від цього отримаєте? Ну що? Менше підписників українських буде для ваших блогерів, які говорять правду. Отак от буде. І от бензинова криза ото у вас. Да? І я дивлюсь, як ви стоїте у черзі 2 кілометри, і ще там інколи поб'єтесь, хтось без очереді хоче всунутись. У нас би в Україні такого не було. Були, ми теж би стояли в чергах, так точно. Але хто вам заважає оцю чергу зробити біля Кремля? Приїдьте ви на своїх нивах, буханках, поставте всі свої машини, злийте той бензин і від'їдьте, а машини там залиште на Червоній площаді, на тому місці, де на дорозі, де їздить Путін своїм кортежем. У нього є бензин. Ви їх залиште. І нехай оті поліціянти вивозять ті ваші машини. Ви знов приїдете. Оце от буде спротив ваш проти оцього кризи. А ви не знаєте, як вийти вам. Тому далеко, тому стоїте у черзі, як барани. Ну, чисто так. Нема у вас ніякого, ви боїтеся. Чинопочитання у вас так розвинуто, що неможливо дивитись. І ви, не буду я далі, буду закінчувати, бо вже я півгодини з вами розмовляю. Підписуйтесь, будь ласка, люди добрі, кому подобаються такі от розмови. Але я бачу, що дивляться мене там, 80, 130 там людей.
Небагато. Підписників я теж не знаю скільки. Потім побачу. От скільки гинуть. У нас людей пишуть, от мені люди. У вас людей, як худобу на вулиці ловлять, чого вони, каже, не виходять. Ми вже б давно вийшли. Але паритет, якщо ми виженемо всю владу, хто буде отримувати гроші з Європи для цієї ж війни, підтримувати народ наш буде? Хто буде це робити? І дамо вам шанс захопити ще якийсь кусочок нашої країни. Після, от ви об'явите, що виводите війська, перемир'я, і відразу ця вся влада буде нашими, мною і іншими людьми знесена. І оті корупціонери всі будуть сидіти в нас по тюрмах. Розумієте? У нас це буде. Але зараз ми не можемо просто провести вибори, бо ви будете стріляти. От у вас, я не розумію зараз, дрони наші прилітають, як ви будете у Білгородській області проводити вибори отих от депутатів у Думу. Ну як? Будете голосувати якось, чи так? Ну не зрозуміло, у мене як прилетить дрон, приб'ють вас. Ну це говорить про розумові здібності вашого великого, котрого ви поважаєте, Путіна. Оце отут, ну все, по ділам його треба судити. Те, що він там красавець. Є більш розумні люди серед вас. Підписуйте, будь ласка, ставте лайки, вподобайки і коментуйте обов'язково. Оце мене дивляться дуже багато людей похилого віку. Вони коментують дуже мало. Ото натисне там кнопочку, а написати щось потрібно таке. Як ти думаєш? Оце я тут розповідаю, а ти думаєш по-іншому. Ну не може так бути. Треба писати, проявляти. Прошу, пишіть, будь ласка, коментарі. І підписуйтесь, будь ласка. Саме, може, коли присилайте мені, будь ласка, ідеї для того, які теми піднімати в нас. Оця війна йде, ну вона ж закінчиться. І, як каже Путін, і що ми будемо тоді робити, я з своєї сторони, і що ми будемо тоді обсуждати. Спасибі, дякую за увагу. Бувайте здорові. І не пишіть, що Путіну слава. Не пишіть, будь ласка. Слава народу, який терпить цього Путіна. Оце найкраще. Бувайте здорові. Коментарі я буду ваші чекати. Дякую за увагу. Та вибачте, якщо щось не так.